Унікальна спільна виставка художників Виноградівщини та Хущини відбулася у місті над Тисою. Цього разу у Хуській картинній галереї пройшла зустріч графістів – митців специфічного жанру мистецтва. Сьогодні якраз ми напередодні відкриття виставки графічної. Тут 9 авторів, 8 авторів із Виноградівщини, а одна авторка із Хуського району. Ми от зібралися вже, збирались давно, але на сьогодні вирішили зробити цю виставку. Вона дуже така різна, тому що кожен автор навіть у графіці знайшов свій шлях, свої якісь засоби, свою тематику навіть. І ми хотіли показати хустянам, адже в них тут дуже велике об'єднання творче, показати свої творчі доробки. Керую виставковий залом «Імпасто» Виноградові, і основна моя робота полягала саме в організації виставок, і багато виставок ми проводили на місці у себе у Виноградові. Ось, і запрошували різних авторів, і хустяни були в нас, і от якраз все пов'язано з виставками. Ми сьогодні тут у Хусті. Ми приїхали сюди з графічною виставкою. В принципі, всі 9 учасників є графіками, всі мають освіту графічну, архітектура, графічний дизайн. І є одна наша випускниця, дівчина, яка також рухається в цьому напрямку, і вона також представила тут свої роботи. Можливо, ця виставка стане у нас традиційною, бо це вже друга виставка, але на цей раз склад трошки більш розширений. Тоді починалося 4 чи 5 людей. А цього разу вже 7 чи 9. І я думаю, що з кожною наступною ми ті виставки зробимо традиційними, бо графічні виставки, вони не є такі в нас поширені, як живописні, де художники представляють. А саме на графіку люди чомусь менше звертають увагу, і хотілося б, щоб надалі не тільки вони, а й запрошувати із інших, може, регіонів України, щоб ділилися своїми доробками творчими. Показала нашим людям, що і графіка може бути цікавою, не тільки живописні полотна, а саме графічні. Бо я теж раніше якось на графіку не дуже звертав увагу, але здавалося, що осінь сама колоритна для художника, також що малює фарбами. Але так, якщо придивитися, і графіка може бути дуже цікавою, і по-друге, треба мати терпіння часто. Не кожен може зайнятися графікою, бо це така специфічна, тонка техніка, яка вимагає дійсно праці, знання і терпіння. Знаково, що художницькі лави постійно поповнюються молодими талановитими митцями. Дуже люблю графіку. Прийшла в Хуст, мене пригласила моя вчителька. Більшість робіт – це одна з них уквічена весною. Недавно брала участь, у нас в Виноградові була виставка, відкривалася, це була персональна, там брала участь моя вчителька Гаврила Мар'яна та її викладач, дочок Іван. Називалася вона «Виставка поколінь», «Зв'язок поколінь». Це все починалося з аркуша папера, з простого олівця. Дуже любила малювати, тож ми, батьки, рішили вдати мене до цієї школи. Присутні художники в черговий раз підкреслили, що з кожним роком місто Хуст стає мистецькою платформою, яка об'єднує усе Закарпаття.